ефірі новини у студії Тетяна Мандель та Наталія Булаця. Вітаємо. Чоловіка, який поранений під час стрілянини 7 лютого, сьогодні виписали з Мукачівської районної лікарні. Про це розповів заступник директора медзакладу Мирослав Гавришко. За його словами, він захотів продовжити лікування в іншій лікарні. Ургентно був госпіталізований, проведено було оперативне втручання з ревізією раннього каналу, виставлений окончательний діагноз, стан хворого стабільний. Стан хворого ближче до середнього ступеня важкості. Хворий побажав лікуватися в іншому медичному закладі, я так розумію, в приватному центрі, і на вимогу родичів хворого і самого хворого, хворий в задовільному, практично задовільному стані, виписаний додому. Нагадаємо, перестрілка в Мукачеві сталася 7 лютого близько 10-ї години на вулиці Сєчинова, внаслідок чого двох чоловіків госпіталізували в лікарні Ужгорода та Мукачева. Вони у справі визначені потерпілими. За словами речниці Нацполіції Закарпаття Ганни Дан, під час допиту давати пояснення правоохоронцям чоловіки відмовилися. Вони просто відмовляються, вони мають таке право згідно Конституції України, стаття 63, тобто можуть не надавати жодних пояснень. Можливо, в подальшому вони захочуть співпрацювати з слідством. Будемо бачити, час покаже. Розслідування наразі триває, всі дії вживаються необхідні. І прикладається максимум зусиль для того, щоб встановити всі обставини і всіх учасників даної події. Нагадаємо, що через перестрілку в місті та встановлення осіб, причетних до цього, в Мукачеві посилили патрулі поліції. Про це розповів речник патрульної поліції Закарпаття Олександр Бодня. За його словами, там вдвічі збільшили кількість екіпажів. В той же час працівник поліції, який патрулював у Мукачеві, вимагав гроші у людей, якщо вони не мали при собі документів, що посвідчують особу, розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. Всі матеріали перевірки передані до Державного бюро розслідувань, які в подальшому і будуть займатися цією справою. І слід зазначити те, що даний працівник тільки нещодавно був поновлений в органах внутрішніх справ, оскільки в минулому році він потрапив в аналогічну ситуацію і тоді був звільнений з поліції. Поновився він через суд. Закарпатські підприємці мітингували сьогодні на площі Театральній в Ужгороді. Участь в акції взяли близько 100 людей, розповіла організаторка Марія Каганець. Учасники вимагали скасувати законопроєкти про застосування реєстраторів розрахункових операцій та запровадження касових апаратів у малому бізнесі. Підприємці підготували звернення до президента України Володимира Зеленського. Писати звернення до президента, щоб допоміг нам, щоб дослухався до нас і зберіг цю спрощену систему оподаткування, щоб дали нам оці канікули для спрощених підприємців, щоб нас не ходили, не різні служби не доставали. Ми просимо скасування 129-го закону, 128-го закону. Ми просимо дослухатися до нас. Спрощена система оподаткування, обліку та звітності. Власне, облік та звітність – це є найголовнішою проблемою для мікропідприємця, тому що людина без навичок бухгалтерських, економічних, юридичних просто фактично не в змозі реалізувати виконання цих норм законодавства. Сорок виробників представили свою продукцію на 7-му фестивалі «Медовуха Фест» в Ужгороді. Про це повідомив організатор заходу Володимир Лях. За його словами, участь у фестивалі, який тривав з 7 до 9 лютого, взяли продавці, винороби та пасічники із Закарпатської, Івано-Франківської, Хмельницької та Черкаської областей. Детальніше про це в сюжеті Руслани Гостюк. Бринзу, сири з овечого та коров'ячого молока на фестиваль привезла Ганна Грапиняк з Івано-Франківської області. Жінка бере участь у фестивалі «Медовуха Фест» 7-й рік поспіль. Прошлорічний був дуже красивий, цього року маленько слабенько, ну нічого, ми задоволені. Так, сири у нас є різні, сири є зі спеціями, є класичний сир, є з чесничком, з базилічком, файні такі, знаєте, коники сирні, косичка сирна. Закарпаття купляє натуральний сир, білий сир, а, наприклад, туристи більше купляють такі зі спеціями сирочки. Винороб Василь Головачко також усьому представляє свою продукцію на фестивалі. Безпосередньо для містян нашого міста люди більше полюбляють сухі червоні вина. Це в першу чергу і напівсухі.
Ну і це дуже добре, тому що це більш натуральні вина, які виготовляються безпосередньо виноробами. Туристи більше люблять солодкі, напівсолодкі. Ну, деякі люблять плодово-ягідні, але в більшості напівсолодкі. Пасічник Едуард Щепа приїхав на фестиваль із села Новоселиця Мукачівського району. Якщо рахувати саме помедові, що є, це було от представлено більше майський. Саме майський мед. От можу показати навіть, от він як знаходиться. Його саме більше беруть, так як він предназначений більше як для дітей, так і для дорослих автоматично. Він від всіх хвороб, що спокійно для малих дітей, найрекомендованіший мед, який є. Медовуха самопопулярний, можна сказати, на всій Україні і в Закарпатті теж само напій. Крім меду, вина та сиру на фестивалі «Медовуха Фест» відвідувачі могли спробувати м'ясну і рибну продукцію, а також страви закарпатської кухні. Враження у мене від фестивалю дуже прекрасне, дуже радує, що сонечко гарне світить, тепло, спустя температура, не холодно. Очікуємо зараз концертну програму. Встиг вже медовуху трошки випити, медовухи, ліпень гарячу випили. Звичайно, придбатися хоче меду, трошки і медовухи, як кажуть, у лікарських таких цілях. Не просто. Розмістили для відвідувачів фотозону, також провели концертну програму. Руслана Гостюк, Андрій Гісим, новини на Суспільному. Фінальні поєдинки 9-го чемпіонату Закарпаття із хокею відбулися у неділю в Ужгороді. Змагалися 4 команди – Ужгородські Вовки, Синевир, Спартак та Шахтарські Барси. Золотий кубок отримала команда Синевир. 4 команди, які змагалися за сьогоднішні золоті, бронзові, срібні медалі, виклалися на повністю. А ремарка, яку можна сказати в чемпіонаті цьому 19-20, про те, що з'явилося дуже багато молодих гравців, і бачимо, що досвід уже конкурує із молодою силою. Перспектива є, сподіваємося, що наступного року буде ще більш видовищне, як і кожного року, на 100% закарпатських хокеїв. Піднімається. Цим ми завершуємо наступний випуск новин. Дивіться сьогодні о 17:00.